В Дніпропетровському обласному департаменті охорони здоров'я повідомили, що в регіоні почала стрімко зростати захворюваність на COVID-19. Показники інфікування за останній тиждень зросли у 5 разів. Тільки за останню добу 57 нових випадків підтвердили лабораторно. Також у департаменті додають, що в області від ковіду зросла і смертність. Медики занепокоєні, адже статистика свідчить про те, що люди пізно звертаються до лікарень та займаються самолікуванням. А ще нехтують умовами карантину і активно подорожують до інших міст. Тож лікарів котре закликають при перших симптомах хвороби негайно звертатися до сімейного лікаря або швидкої, дотримуватися протиепідемічних заходів і носити засоби індивідуального захисту. Поки ми знаходимося в зеленій зоні, але це предмет для роздумів, для того, щоб знову збирати штаб наш ТПТНС. І, як ми бачимо, що все-таки мало прислушується хто к соблюденню карантинних мер. У нас увеличується кількість амбулаторних больних, при цьому у нас ще медленно росте госпіталізація. Настораживає те, що у нас увеличується смертність. Это говорит о том, что люди долго находятся на самолечении, то есть малая обращаемость или поздняя обращаемость. Это те вопросы, на которые мы сейчас особо обращаем внимание.